Колись у цьому гігантському приміщенні збирали фюзеляж найбільшого у світі літака «Красуні мрії». Другий корпус Ан-225 неймовірних розмірів досі відпочиває в агрегатно-складальному цеху номер 8, чекаючи кращих часів або замовника, який зможе добудувати унікальний літак. Тут серійно складали фюзеляжі і старших братів мрії – велетнів, русланів. Але звели цю гігантську будівлю 60 років тому для іншого літака – пасажирського Ан-24. Машина, яка свого часу зв'язала авіасполученням весь колишній Радянський Союз. У 60-х, кінця 70-х років зі стапелів Київського авіабудівного заводу зійшла неймовірна кількість цих машин – більше 1000 одиниць. Тут збирали і модифікацію Ан-24 – військово-транспортний Ан-26. За часів Незалежної України у цеху номер 8 виготовляли фюзеляжі пасажирських Ан-148 та 158 і військово-транспортного Ан-70. Але останніх 5-7 років антоновці майже забули, що таке серійне виробництво. Через російську агресію авіабудівники втратили значну частину ринку, а літаки, які Україна випускала спільно з Росією, причому в останньої завжди була більша виробнича доля в українських машинах, стали у чергу на імпортозаміщення, заміну російських деталей на українські та іноземного виробництва. В це время большую помощь ми оказали заявки и восстановление изделий АН «Русланов» и «Мрии», которые находятся в эксплуатации. Мы начали серьезно заниматься изготовлением деталей для восстановления парка самолетов 400-х и «Мрии». И вот эти базовые специалисты, которые нужны были, они остались как в 8-м цехе, так в 18-м цехе, вот, которые здесь я работаю, так и в других подразделениях. Нині у цеху номер 8 навіть при вході чути, як кипить робота. Працівники Антонова готують компоненти нового літака, покликаного замінити старі добрі Ан-12 та Ан-26, багатосільового транспортного Ан-178. Ось частина носа машини 007, першого екземпляра для Міністерства оборони України. Это лобовые стекла, обогреваемые лобовые стекла. Это форточки пилотов. И это дополнительное стекло для осмотра. Вот. Ну, естественно, это обшивки находятся, верхние обшивки, боковые обшивки. Вот. Ну и сам каркас фонаря, так называемая вот эта конструкция, которую вы видите серого цвета, это каркас фонаря летчиков. Каркас фонаря летчиков, который стальной конструкции делает, прочный, выдерживает все нагрузки, которые по расчетам должны быть. Про цей контракт, про який так довго мріяли на підприємстві, громадськість дізналася з преси. Точніше, з повідомлення концерну «Укроборонпром». Засоби масової інформації на подію не покликали. Відтак міністр оборони України Андрій Таран та виконуючий обов'язки генерального директора держпідприємства «Антонов» Сергій Бичков підписали угоду без зайвих очей та вух, але в присутності президента. Відповідно до контракту, Міністерство оборони України отримає 3 транспортних Ан-178 до 2024 року. Але вже нині у цехах підприємства у Стапелі закладають значно більше машинокомплектів. Впевнені, слідом за цим контрактом будуть нові замовлення. Після заключення контракту з Міністерством оборони ми, в принципі, з одушевленням всі робочі і служачі прийняли информацию о том, что заказано 3 машины, потому что у нас уже длительное время не было таких серьезных заказов. З часу, як він піднявся у небо, його демонстрували на найпрестижніших авіакосмічних виставках світу – і в Парижі, і в Лондоні, і в Арабських Еміратах. Але кожного разу, як поставало питання закупівлі нової машини, потенційні замовники цікавилися, чи є літак на озброєнні українських збройних сил. Красень Ан-178 і нині бере участь у низці міжнародних тендерів. І закупівля машини власною армією дасть світу серйозний аргумент на його користь. Этот самолет имеет большое будущее, потому что он занимает ту свободную нишу в мире, которую на сегодняшний день занимали такие самолеты, как Ан-12, ну и другие. Поэтому перспектива этого самолета не только для Украины, а и для ближнего зарубежья и дальнего. У него очень большое будущее. Щоправда, Міністерство оборони України не перший замовник нового літака. У листопаді 2019-го спецтехноекспорт, дочірня компанія «Укроборонпрому» підписала контракт на поставку Ан-178 для Національної поліції Перу.
Літак оцінили у 65 мільйонів доларів, але жодної копійки від замовника Антонов відтоді не отримав. Машину роблять за власні обігові кошти. Я буду відкровенен. Ми робимо цей самоліт, ми за цей самоліт ще не отримали ні копійки грошей. Поэтому я поставил задачу делать на первое место это самолет для нашей няньки Украины, для Министерства обороны. Там мы продолжаем работать. Когда появятся деньги, мы закончим те сроки, которые, когда нас профинансируют. Питання й до того, як та коли Міністерство оборони розрахується з авіабудівниками. Три Ан-178 будують за кредитні кошти. Укрексімбанку 3 мільярди гривень держпідприємству виділили під державні гарантії. Утім, ці деталі та нюанси розрахунків замовника та виробника засекречені. Грошей завжди не вистачає. Но я убежден, що ті гроші, які нам дало государство, вполне хватить. И будет нормально. Вот, значит, и мы найдем в случае каких-то фаз-мажорных обстоятельств, изменений там, денежных и так далее, у нас найдется внутренние резервы, которые позволят все-таки выполнить заказ в заданные сроки. Щодо обличчя та функціоналу вантажного літака для Збройних сил, то вони відповідатимуть експериментальному Ан-178, тому який нині поруч з перуанським літаком знаходиться в складальному цеху. Саме з цієї машини стартував процес імпортозаміщення, який антоновці у подальшому планують продовжити на літаках цієї ж серії – пасажирських Ан-148 та Ан-158, фюзеляжі яких вже не перший рік чекають на замовника в одному з приміщень підприємства. Даний самоліт буде проходити сертифікацію, звісно. Він буде проходити громадянську сертифікацію з модернізацією його під виконання спеціальних задач. Тобто це перевозка грузів, десантування грузів, як говориться, там, где это необходимо. Поэтому это будет проведена сертификация. Точно такой же самолет в этом же облике. Значит, мы будем поставлять и Министерству обороны. Значит, Министерство обороны с этим согласилось, и мы его в таком же облике будем его поставлять. Він може підняти у повітря до 18 тонн вантажу або перевозити понад 8 десятків десантників. За потреби цей літак можна переобладнати у літаючий шпиталь. Ан-178 здатен злітати та приземлятися не лише на бетонні, а й ґрунтові смуги. Одна з переваг та особливостей антоновських літаків. За потреби та бажання новий транспортник можна переобладнати і у військово-транспортну версію. Його внутрішній та зовнішній вигляд потроху змінюється. На Ан-178 з'явилися десантні двері, яких раніше не було. З літака зняли всі російські комплектуючі, які поетапно замінять на українські та іноземного виробництва. Це буде інший літак, не той, який піднявся у небо у травні 2015-го, а більш прогресивний та сучасний. В любом случае, когда мы делаем замену комплектующих, мы стараемся учесть все последние замечания, которые возникли уже на этом самолете. Поэтому, естественно, сами комплектующие, функционал их будет, естественно, улучшен. Поэтому работа сейчас кипит в этом направлении. Все сейчас, наши украинские, прежде всего, партнеры работают очень интенсивно по этому направлению. Значит, и, естественно, мы планируем в этом году этот самолет здесь завершить сборку и готовить его к первому полету. Нині понад два десятки українських підприємств трудяться над комплектуючими для Ан-178. Шасі літака, яке раніше постачала Росія, виготовлять на Південмаші, одному з ключових підприємств космічної сфери. Системи штурвального керування поставлять компанії «Екран» та «Фед». Виробництво ще частини комплектуючих опановують на самому Антонові. Ми осваюємо зараз рольові ізготовлення рольових поверхностей. А це було в Росії? Це було, так. Да. Раніше рольові поверхності були в Росії. Зараз ми підготовлюємо оснастку, підготовлюємо матеріали, осваюємо технологію і теж зробимо непосредственно на нашем производстве. Даже составляющие части мотогондола, это облицовывается двигатель, будем так сказать. Это капоты, реверсное устройство, обтекатели реверса, выхлопная система обтекателей. Мы тоже освоили у себя. Раньше это
полностью мотогондола мы получали с Воронежа. Если раньше здесь на этом самолете было 60% российских комплектующих, естественно, сегодня там все российские комплектующие мы заменили. Сегодня работает более 26 предприятий Украины на поставку комплектующих для этого самолета. Это прежде всего, конечно же, и наши знаменитые разработчики двигателей, это Motor Sich и Ivchenko Progress. Значит, экран работает, НПО ФЭД работает, значит, многое по авионике предприятий здесь работает. В общем, сегодня много предприятий здесь у нас задействовано. И по своему процентажу, то есть процентному составу, это где-то будет порядка 30-35%, это будет уже украинский комплектующий. Українські УАН-178 і серце. Двигуни Д-436FM, створені спеціально для багатоцільового транспортника. Вони економічні, надійні та відповідають усім сучасним вимогам. І дешевше аналогів щонайменше на 10%, запевняє керівник конструкторського бюро «Ivchenko Progress», розробника авіаційних та вертолітних двигунів. Вони повністю відповідають європейським всім нормам і по шумам, и по экологии, и по экономичности. Это современные двигатели на мировом уровне, и которые имеют прекрасные показатели и надежности, и ресурсные показатели, и полностью отвечают техническому заданию, которое нам предоставила НТК «Антонов». Мы сейчас проводим процесс сертификации. Этот вопрос мы начали, процесс начали раньше. І поки в настоящий момент йде все по плану, по ті сроки, які запланіровані. Підприємство, яке очолює Ігор Кравченко, працює з понад сотнею країн світу, але співпраця з Антоновим завжди була для запорожців у пріоритеті. Цей тандем київських авіабудівників та запорізьких розробників і виробників двигунів подарував Україні та світу такі унікальні машини, як важковаговики «Мрія» та «Руслан» і військово-транспортний «Ан-70». Сама фірма «Антонов», я в мірі умеют делать транспортные самолеты. Вообще-то, я считаю, там две фирмы, это еще американцы говорили, две фирмы в мире, Lockheed и Antonov. То есть это уникальное предприятие, его надо сберечь. И самолеты Антонова, чем они отличаются? Они отличаются своей неприхотливостью. Они работают в тех условиях, в которых они работают зарубежная техника. Вот это направление надо и развивать. И Ан-74 надо модернизировать, спрос есть. И надо модернизировать и Ан-32, тоже спрос есть. И особенно хочу сказать про Ан-70. Ан-70 опередил весь мир на полвека. Это самый двигатель, самый экономичный в мире на сегодняшний день. Самолет уникальнейший нет, поэтому я считаю, что тему Ан-70 в состоянии Украина ее запустить, учитывая тем более современные знания, все ее можно сделать еще лучше. И на сегодняшний мир даже мир не планирует делать такой самолет. То есть мы впереди имеем уже готовый продукт. Вони і останніми роками до запуску виробництва нового Ан-178 тісно співпрацювали по темі модернізації двигунів робочих конячок Антонова – Русланів. А нині радіють, тому що разом створюватимуть нову техніку для української армії. Авіація, по суті говоря, України 7 років нічого не випускала, самоліти. И мы этого ждали. Это очень важный момент для Украины, потому что, я вот отмечу, килограмм авиационного двигателя стоит $4000, а килограмм пшеницы – 20 центов. Таким, чем торговать? Весь мир, наоборот, пытается эти с нуля построить стратегические отрасли, а мы ее умеем, и, в общем-то, пытались ее любыми способами потерять. Вот было ничего 10 лет, а сегодня нам говорят, в этом году надо дать 2 двигателя. Да. Вы представляете темпы? Что вы все представляли? Это темпы невероятно высокие. Более того, через год надо дать новый двигатель. Это для нас, ОКБ «Прогресс», генеральным конструктором Кравченко, очень сложная задача. Президент «Мотор Січі», підприємство, яке серійно виготовляє авіаційні та вертолітні двигуни, прибув до Києва обговорювати терміни поставок Д-436FM. В'ячеслав Богуслаєв, хто свого часу продав акції компанії китайському інвестору, запевняє, завод працює стабільно і замовлення виконати здатен. Хоча довкола підприємства останнім часом розгорнулися серйозні міжнародного рівня баталії. Предприятие работает в две смены. Вместе с нашим государственным предприятием «Прогресс» создаем новые двигатели. Около 40 наименований мы выпускаем. О чем речь?
с нами считаются, у нас рынок стабильный, и мы этот рынок будем пополнять все новыми разработками и новыми технологическими решениями. Історія з протистоянням довкола Моторсічі розпочалася восени 2017-го, коли китайська компанія SkyReason через низку фірм стала великим інвестором стратегічного українського підприємства. Але Антимонопольний комітет України заблокував купівлю виробника двигунів. А СБУ у цій справі вже 3 роки розслідує кримінальне провадження за статтями «Підготовка до злочину» та «Диверсія», де йдеться про можливе виведення технологій та послаблення обороноздатності України. Наприкінці січня китайська сторона та її партнер Олександр Ярославський намагалися провести збори акціонерів і змінити статут компанії. Але цьому завадила СБУ. А президент України наклав санкції на китайські компанії, причетні до купівлі Моторсічі. Ті, у свою чергу, пообіцяли піти в суд. Чим завершиться ця історія, невідомо. Поки що компанією «Моторсіч» керує команда Богуслаєва. Хоча відповідно до держреєстрів, близько 80% акцій володіють китайські фірми плюс Олександр Ярославський. На боці України і Сполучені Штати Америки, які не бажають посилення Китаю в оборонній сфері. Починають возвращатися люди, які не вірили в авіаційну промисловість України. Вот. Это очень первый показатель, что народ поверил вот, в том, что Украина, как одна из 6 держав мира авиационной по созданию авиации, она состоялась и состоится. Поэтому заказы будут. За этим самолетом мы ведем переговоры с Турцией, с Ираном, с Индией по созданию и производству совместных самолетов на базе уже известных нам самолетов. Как 148, как 158, так и Ан-32. Ну, естественно, на нашем предприятии это сегодня большое, как говорится, вдохновение, я должен сказать. Все-таки мы ждали давно-давно, когда же мы получим заказ от нашего первого заказчика, то есть нашего собственного заказчика. То есть сегодня мы подписали, ну, в прошлом году мы подписали такой-то контракт, и мы благодарны Министерству обороны, во-первых, прежде всего, оно, конечно же, доверило нам этот заказ, а для нас это большая честь его выполнить. Це не лише велика честь, це ще й великий обсяг роботи. Доки у цехах підприємства виготовляють частини літака 007, першого із 3 машин для Міністерства оборони України, антоновці трудяться над експериментальним Ан-178. Саме йому доведеться наступного року захистити результат імпортозаміщення. У польотах випробувати всі нові системи і зрештою отримати сертифікат типу, без якого продавати літак неможливо. Значит, мы планируем поднять этот самолет в начале следующего года. Работа очень стоит большая, совершенно верно. Комплектация идет опять. Все соединяется по-новому, ничего нет старого. То есть опять надо все отработать. Нельзя, то есть, идти, как говорится, это снял, поставил и полетел. То есть надо опять все проверить, как функционирует, получает правильно ли они информацию, индикация летчику идет, предупреждающий сигнал. Ну, в общем, все это должно специалисты отработать в цехе. После этого, конечно, самолет выходит уже на первый полет. То есть вот эта процедура занимает, ну, при таких хороших, сжатых сроках работы, это 3-4 месяца мы должны сдавать. А сертификат? Ну, сертификат сегодня, это, естественно, в принципе, это минимум 23-й год. То есть мы должны иметь до конца 23-го года, мы должны получить сертификат. На держпідприємстві поки що не називають ці 3 літаки для Міністерства оборони серією, а лише головною партією, за якою, вірять, буде і серійне виробництво. За потреби та наявності замовлень, кажуть, вони зможуть відновити крупносерійне збирання і вийти на 12-20, а то й більше літаків на рік. Підприємство буде жити, хто б що не говорив, наголошують авіабудівники. І світ ще може почути про нові «Ани». На Антонова никогда не было сомнения, что он будет жить. Он пережил уже столько серьезных таких потрясений. И сегодня за все это время на Украине многие фирмы, конечно же, и потеряли, как говорится, сегодня актуальность или потеряли свою жизнедеятельность. А Антонов сохранил. И это благодаря этому мудрому руководству фирмы, благодаря активному работе самого коллектива и умению коллектива защищать себя. В этом плане, я думаю, у Антонова нету сомнений никаких.
Плохо, когда звучит, что вот АТК «Антонов» не работает. Мы работали, мы ни одного дня за эти годы, ни одного дня не были в простое. Мы ни одной субботы не были в простое. Потому что у нас масса работ, которые это и модификация наших самолетов, модернизация, это доработка, это продление ресурсов, летающих по всему миру. И это, наконец-то, ну это пока маленький секрет, это создание, проектируя принципиально нового самолета, который в завтрашний день смотрит уже с учетом новых технологий, новых материалов и новой комплектации.